Шановний, це Андрій. Ми вертаємося до трансляції, бо поки їхали по трасі, у нас обрубилася трансляція, тому прийшов знімати на відео. Ми зараз в онлайні знову з вами. Зараз подивимося, вони його знищать, ми подивимося, що там тут. Треба було знати, що там було. Все, шановні пасажири, будь ласка, запрошуємо всіх автобусів. Дякуємо. Житомирська міліція Forever. Forever, але буде нормальний фільм. Забирайте свої речі. Сумку красиво. Ми вже їдемо. Сідайте, бабан. Що тут, короче, на шоссе робить? Саша! Саме цікаве я поспів записати на відео, поки не було трансляції. Ось. Зараз уже все, автобус отпустили. Снимай коробку, большую коробку беру, снимай. Есть старых? Есть старых? Есть старых? Дайте мне старых, есть старых дайте. Расширь. Ось милиціанти розрушили гетю коробку і думали, що тут вибухове пристосування. А тут були бейджики. Ціла купа бейджиків. Ми от визивали вибухову цю групу. Не розказували сказку. Бейджики. Передаю всім рідним, близьким. Привіт, це зараз вже показую, так? То зараз уже онлайн, трансляція є. Да? Мамі, татові привіт передаю. Тільки треба їм подзвонити, ми щоб телеком включили. Алло, все, ребята, щасливо. Щасливо. Так що? Сьогодні 7 зараз опоздав, все, до побачення. Машу, не оставаться, так? Где наш? У машину хто все не сів? Позвонить, щоб тата на мене глянув. Щоб на мене тата глянувся. Чув, тата, заліз у автобус. Зайшли середину, быстрее! Передаш колонії, що я поїхав за автобус. Ми їдемо, там набирайте. Сідай, ми їдемо, що ви робите? Що ви лупаєте? Що добирайте, що ви стоїте? Что стало причиной того, что их отпустили? Вы же так подумали? Я не знаю.
какова была вообще причина, что их отпустили? США? Вот сейчас какова была причина, что их отпустили? Просто их же долго держали. Ну их же долго держали, уже где-то полтора часа их держали. Специально взвернули, можете звернутися. Прес-центр КУМВС. Там он будет там сидеть. Так, ви зараз почули відповідь, що звертайтеся до пресентру МВС, коли ви хочете почути відповідь там те, що ми їх так зараз швиденько відразу відпустили. Окей. Развернуться, ребята, а ты говоришь, что типа звертайтеся в центр МВС. Коли хочете почути, що ми їх так швидко відпустили. Не, ну саме цікаве ось зараз оскалілось. Тут і прийшли, так прийшовся знімати на відео. Тому що трансляція не було. Поки по трасі їхав, трансляція зробилася. Тут сигнал є. Тут Віторія пише, поїхав би в автобусі, було б прикольно. А? Поїхав би в автобусі, було б прикольно. Так, а чого не поїхав? Ну, можна було б в автобусі поїхати, чесно. Поздно мы занесли. Да. Дякую, пантерка. Але пізно видумку донесли. Да, да. Тобто що автобуса? Дивіться, не пропишуть. Що? Окей, ти дядько. А що, не поїхав, Міша? Так, ні, не поїхав. Ну що, в порядку все? Все добре. Це наш, не оплат? Ні, так. Да? Точно? Наш, ну ти. Може, вроді, якщо не довго? Да, ты нас увидишь. Наши едут там сюда. Идем сюда в порядку. Да, идем, пойдем. Все, пробки забрали. Удачи вам. Не выпадайте, ребята. Ну что там, где-то наша? Час я вижу. Далеко разворачивать. Так гаишник уже разрешили бы тут бы развернуться. А? Уже тут бы разрешили бы гаишник развернуться. Так они же просто не знали, может, поехали туда. Нехай они где-то. Нет, сейчас они будут не подъезжать. Это Лёха звонит. Да, да, сейчас. Вот это вы, наверное, это далеко разворачивается, если приехали туда. Там зараз тисячу людей тут буде. А курити мають, да, потім? Нема середу? Ось. Та походу, що там є температура, походу.
На виїзді, я не виїзду, я буду через годину. Це головне золото не подкидує. Хоча б ви бензина там или скатом каких-то, я не знаю, дров там, що не хоч хоча б, яке золото, ладно, не золото. Что-то толковое, полезное. Сколько людишки это все. Что они хотели этим вообще не понятно. Разъезжаются. Так можно их попросить, чтобы машину я там курил. Шпигалками. Шпигалками тут провели на свершинке. Что там, нормально все поснимали? Не, ну по горлане. Все самое интересное пришлось на видео записывать, потому что, блин, трансляция полетела, пока по трассе ехали. Не было сигнала. А где третий? В онлайне не было, да? Ну да, все самое интересное пришлось на видео записывать. А где третий? Нормально? Да, где третий? Надо, пусть подойдешь, под полом видят. Первый комментарий взял, думаю, надо проверить, все-таки, может, здесь сигнал есть, так, о, подключился потом. Че же они, уроды, блин, не по правилам ездили? А, вон Лансер. Так, все, мы все есть, да? Да, все есть. Затопил этот дверь.